Кожен, хто має жагу до швидкості та неби, як захоплюються автоспортом, зміг на собі відчути дух суперництва у боротьбі за звання кращого картингіста у відкритій першості Покровська. Вже традиційно навесні та восени такі змагання проходять при підтримці Покровської організації ветеранів Афганістану в пам'ять про загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Стараємося два рази в год проводити і стараємося, щоб виїжджали і в другі міста соревнування. Так вийшло, що наш погибший Сергій Галкін, він починав своє дитинство з цього кружка картинга. І нами було прийнято рішення о тому, щоб взяти шество над картинг-клубом і всячески по всім можливостям допомагати їм. Як зазначив Геннадій Красний, організація постійно підтримує картингістів Покровська. Так, кілька років поспіль вони дарували клубу двигуни, а цьогоріч вдалося придбати і новенький картинг. Підтримує спортсменів і Покровська міська влада. До початку змагань мер міста вручив два спортивних автомобіля вартістю 100 тисяч гривень кожен. Прежде всего хочу поздравить вас с праздником Покровов, с праздником защитника Украины, пожелать всем мира, добра, здоровья. Ну и, наверное, конечно же, хорошего, яркого участия в этих соревнованиях и, конечно же, побед. И вы знаете, на самом деле, не мы подарили вам эти картинги, открою вам секрет. По большому счету, эти картинги приобрели вы сами себе. Потому что все, что касалось нас, это нужно было выделить финансовый ресурс для отдела образований. А вы выбирали как раз те машины, которые вам нужны, которые подходят, на которых вы будете ездить. Водночас у цих змаганнях нові картинги участі не брали, бо готуються до всеукраїнських змагань на професійних трасах. Загалом же на першість Покровська з трьох міст Донеччини та Павлограду приїхали 26 спортсменів. Багато з них виступали у кількох категоріях і класах картингів. Разом зі своїми наставниками та тренерами вони приймали вітання з початком перегонів. Символічно, що в цей день, День защитника Отечества, ви проводите сьогодні такі соревнования. Це соревнования настоящих мужчин. Вырасти вам настоящими мужиками. А сегодня пусть победит из вас лучший. Еще раз поздравляю вас всех с праздником и разрешите открыть сегодняшнее мероприятие, сегодняшний заезд. Господарі змагань – покровські спортсмени – були представлені у всіх класах. Вік учасників – від 5 до 18 років. У нас їдуть діти бебі, міні, національний клас, безкоробочні, підростки, маленькі. Як піде, поки погода, вроді би, слава Богу. Як зазначив керівник, великі надії покладають на новенькі карти. Адже навіть зі старими на чемпіонаті України вони зайняли 8-ме загальнокомандне місце і завоювали кілька золотих медалей. Треба зазначити, що перегони у Покровську проходили у досить непростих погодних умовах. Про це говорили всі учасники заїздів. Водночас такому досвідченому покровському спортсмену, як Іван Гумага, це не завадило перемогти. Было трудно. Сначала, если дождь идет и мы не переобули резину, то мы будем как на льду ехать. Мне было очень страшно из-за этого, потому что у меня машина заносила то в один бок, то в другой, и я мог вылететь. А от спортсмени із Авдіївки, незважаючи на складну ситуацію у місті, приїхали на змагання, аби вдосконалити свої уміння. Не перший рік приїжджаємо на ці змагання, участвуємо постійно. Тяжело, несмотря на тяжелые будни в Авдіївці, стараємося приймати. Картинги я люблю, тому що це адреналін, і тут можна їздити, і я дуже люблю машини. Одна з небагатьох дівчаток, для яких картинг – це улюблений вид спорту – 17-річна Вікторія Шевченко. Змагання у Покровську не пройшли повз її увагу. З дитинства люблю від машинки і взагалі люблю водити машину теж з дитинства я. А потім узнала, що у нас в місті теж є картинг і вирішила піти. І до сих пор тут і не можу це бросити. І думаю, в дальнейшому теж без цього буде тяжело. У перервах між заїздами всі бажаючі могли підкріпитися смачною кашею, яку готували на вогнищі. Змагання тривали весь день. Переможцями чемпіонату у командному заліку і володарями 12 призових медалей стали спортсмени із Покровська. Друге місце посіли картингісти з Павлограду, третє дісталося добропільчанам. Усіх переможців нагородили грошовими преміями, кубками та медалями.